Тим часом Північна Корея знову провела імітацію ядерної атаки. Про це пише Reuters. Атака включала дві крилаті ракети великої дальності із фальшивими ядерними боєголовками. Їх випустило у бік Жовтого моря. Ракети пролетіли 1500 кілометрів на висоті 150 метрів. Нібито таким чином Північна Корея посилює військове стримування Сполучених Штатів та Південної Кореї.